Два роки тому в Україні з'явилася перша настільна гра, яку можна використовувати у ролі інструменту для психотерапії. Її концепція не відрізняється від звичних подібних активностей. Є кубики і фішки, які позначають персонажів. А ось як за їхньою допомогою знайти відповіді на важливі для людини питання, розбиралася наша знімальна група. Спеціалізовані настолки часто можна зустріти в кабінетах психологів. Саме тут кубики та фігурки можуть перетворитися на інструмент психотерапії. Розібратися у бажаннях вдається під час взаємодії з командою та під наглядом модератора. Такі забавки використовуються як для тимбілдингу, так і для більш серйозної роботи. Ігра – це той естественний процес, з яким ми народжуємося. Через ігру ми вчимося взаємодіяти з цим світом. І очевидно, що психологія використовує ігри якраз для того, щоб настроїти свої стратегії поведінки, щоб познавати окружаючий світ, щоб вміти презентувати себе в цьому світі. Подібних інструментів зараз існує дуже багато. У 2016-му ринок доповнила українська гра, що концентрується на емоційному стані гравця. Її головна мета – показати, які емоції взагалі відчуває людина впродовж часу та як з ними впоратись. Условно, тут є положительні емоції і отрицательні емоції. І в процесі ігри каждый человек выбирает те эмоции, которые, на его взгляд, сделают его игру лучше. Стратегия дойти и при этом отследить. Потому что вот мы с Александрой абсолютно уверены, что без осознанности невозможен личностный рост. И вот эта игра, она помогает осознать, какую стратегию вы выбираете в игре, какую стратегию вы придерживаетесь в жизни, на какой стратегии вам легче коммуницировать с другими людьми, какими эмоциями вам легче делиться, от каких вы просто отказываетесь. Психологиня Олександра каже, їй також подобається гра, спрямована на розвиток емоційного інтелекту та емпатії. На її думку, цим сферам треба приділяти багато уваги. Буває там, хтось за кого-то вже подумав, що тут почувствував. І от вопрос, на самом деле, це так і було. І ця гра якраз допомагає побачити, дійсно ли так, от ви знаєте інших емоцій, або не знаєте. Це отличний тренажер для розвитку там емпатії, емоційного інтелекту. Я граю карту вдохновення. Это эффект. То есть эта карта, она оказывает какой-то эффект на кого-то, на кого я выбираю. Я выбираю себя. Эта карта вдохновения прибавляет мне 2 синеньких эмона. И она говорит, что я играю еще одну карту. Вот, плюс одна карта. Это действие, можешь сделать любое действие. Я решила проверить себя, какие у меня сейчас присутствуют в моей жизни эмоции. Важность, потому что это безопасная территория, на которой можно безопасно произвести все те действия, которые хотелось бы произвести в реальной жизни. И когда, проживая один раз безопасно, проще делать первые шаги в жизни реально. Психологи рекомендують такі ігри як один із методів психотерапії. За їх допомогою можна покращити власний емоційний стан, дізнатися про себе щось нове, а також зміцнити зв'язки з командою.